Кожен з нас хоче тепла і гарячу воду щодня, незважаючи на пору року, безперебійно. Будуючи будинок чи купуючи квартиру, ми мріємо про затишок і комфорт. На сьогодні газ залишається найбільш економічно вигіднішим енергоресурсом, адже вартість його вдвічі дешевша, ніж вартість електроенергії. Вартість 1 кВт енергії з газу становить близько 70 копійок, тоді як вартість 1 кВт електроенергії коштує близько 2 гривень. Приєднання до газової мережі – це складний технологічний процес, який варто довірити фахівцям. Загалом є два типи приєднання – стандартне та нестандартне. Якщо замовлена потужність не перевищує 16 метрів кубічних на годину, а відстань по прямій від місця забезпечення потужності до межі земельної ділянки не більше 25 метрів в сільській місцевості та 10 в міській місцевості, ви можете скористатися послугою стандартного приєднання. Термін реалізації приєднання – не більше 90 днів. Вартість фіксована державним регулятором НКРЕКП. За інших умов приєднання нестандартне. Термін виконання робіт та вартість будівництва буде визначено індивідуально. Якщо клієнт замовляє у комплексі будівництво зовнішніх та внутрішніх мереж, це значно скорочує терміни газифікації вашої оселі, адже фахівці здійснюють усі роботи паралельно. Газові мережі зовнішнього газопостачання – це газові мережі від місця забезпечення потужності до межі земельної ділянки замовника. Внутрішні мережі газопостачання – це мережі, які проходять від лічильника до газового обладнання. Мене звати Микола Вавілов, я представляю компанію «Парус Груп». Ми звернулися до «Чернівцігаз» за виготовленням проектної документації, кошторисної документації і до самого під'єднання нашого багатоквартирного будинку до газопостачання. Дякуємо їм за те, що в короткі терміни вони нам допомогли з цим і під'єднали нас до газорозподільчої мережі. Послуга з приєднання доступна усім, незалежно від того, проживаєте ви в селі чи в місті. Вам лише необхідно звернутися до нашого клієнтського простору, і ваш персональний менеджер допоможе вам у визначенні замовленої потужності, в підборі індивідуального газового обладнання та проконтролює всі етапи газифікації.